Засідання Палати місцевих влад Конгресу місцевих та регіональних влад розпочалося о 12:30 у приміщенні Палацу спорту. На Конгрес завітали 150 учасників. Це міські голови обласних рад та облдержадміністрацій, голови ОТГ з різних областей України. Сотня учасників долучилася до засідання Конгресу онлайн. Президент України Володимир Зеленський зазначив, місце проведення обрали не випадково. Це місце, на мій погляд, є символом двох важливих речей. Перше, те, що ми почали будувати об'єкти, про які у багатьох регіонах раніше не могла навіть йти навіть мова, і яким може позаздрити сьогодні столиця України. Друга і також дуже важлива річ, яку демонструє цей палац спорту, це те, що ми з вами тільки на половині шляху, і ми з вами не маємо права зупинятись. Під час засідання Конгресу обрали голову палати. Ним став львівський міський голова Андрій Садовий, який попросив випробувальний термін на 6 місяців. Це дуже поважне зібрання, і задачі дуже серйозні стоять. Тому я думаю, що має бути ротаційність голови, так? Ну і, напевно, якийсь випробувальний термін, щоб ми це також передбачили, тому що ми є всі живі люди, і задачі дуже великі, ми повинні разом всі працювати. Його заступниками обрали Житомирського міського голову Сергія Сухомліна та Дніпровського міського голову Бориса Філатова. Членами лічильної комісії обрали Бучанського міського голову Київської області Анатолія Федорука, голову Покровської райдержадміністрації Донецької області Андрія Бондаренка та Хмельницького міського голову Олександра Семчишина, який зазначив важливість проведення конгресу саме у Хмельницькому палаці спорту. Дуже важливо було продемонструвати всій Україні палац спорту, тому що це найграндіозніший об'єкт, який будується в Хмельницькій області за останні 30 років, показати для того, що ми успішні, і показати для того, щоб залучити ще більше фінансування з державного бюджету. Тому що для того, аби завершити палац, нам потрібна дуже і дуже серйозна допомога з боку держави. Я дуже сподіваюся, що за підсумками сьогоднішнього конгресу ми отримуємо ще додаткове фінансування і зможемо до кінця року виходити на фініш з цим об'єктом. Олександр Семчишин під час засідання Конгресу наголосив про важливість списання боргів за газ підприємствам «Теплокомуненерго», на що отримав відповідь президента, що той підтримує таку ініціативу, та вже мав відповідну розмову з народними депутатами з енергетичного комітету. Політологиня Ольга Заславська каже, основне завдання Конгресу – покращення комунікацій між органами центральної влади та органами місцевого самоврядування. Ідея у цього органу і ці завдання, які прописані, вони, ну, м'яко кажучи, є дуже позитивними. От, залежно від того, наскільки цей орган буде насправді дієвим. Тобто, все ж таки, ми говоримо про реформу децентралізації, дійсно, президенту і органам місцевого, власне, центральним органам влади варто тримати руку на пульсі, розуміти, що відбувається в регіонах, і такий орган, він допоможе налагодженню якісної комунікації. В межах робочої поїздки президент України Володимир Зеленський відвів в Хмельницьку міську лікарню, де оглянув відділення невідкладних станів, на яке з державного бюджету надали 24 мільйони гривень, а з міського бюджету взяли 19 мільйонів, додає Олександр Семчишин. Леся Боровець, Діана Колесник, Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.